Чи не найбільш поширена проблема майже всіх областей України – присутність безпритульних тварин на вулицях міст. Їхня кількість збільшилась з початком повномасштабної війни, відколи люди були змушені з мінімальною кількістю багажу покинути свої домівки. За вирішення цієї проблеми взялися українці, які живуть за кордоном. Вікторія Левинська вже кількадесят років проживає у Німеччині, де разом з небайдужими людьми допомагає нашій країні. Наша мета основна і одна – це інтеграція України у європростір, це вектор на захід, це гуманне впровадження, так само реформи, якщо ми говоримо про безпритульних тварин, це врешті-решт розвиток України, це орієнтир на прогресивних людей. Звільняти вулиці міст від дворових тварин потрібно цивілізованим способом. Тож завдяки українсько-німецькій співпраці вже кілька років у Здолбунові діє центр адопції «Надія на дім», на базі якого знаходиться близько сотні тварин. Сюди їх також привозять із зон бойових дій та деокупованих територій. У притулку чотирилапих лікують, годують, стерилізують та доглядають так, аби згодом у хорошому фізичному та психологічному стані люди могли забрати їх до себе. Ми з нашими так само партнерами з німецької сторони хочемо показати людям і донести потрібність і взагалі догляду за тваринами. Хочемо показати, щоб люди розуміли те, що тварини – це є як частина нашої екосистеми, щоб зменшилось знущання, жорстоке поводження, ну і відповідно кожна тваринка, щоб в подальшому, в майбутньому знайшла дім. Втім, на цьому співпраця з німецькими волонтерами не завершується. Ясмін Штаб проїхала тисячі кілометрів за кермом, аби для українських притулків привезти гуманітарну допомогу. За час повномасштабної війни це її четвертий візит сюди. Завдяки українським друзям вона перейнялась проблемами нашої країни та наслідками війни. Жінка розуміє, що Україна відстоює не лише свою незалежність, а й воює за безпеку всієї Європи. Тож залишитися осторонь не може. Моя ціль була доставити допомогу для військових, для людей, які потребують. Це регіон Харківщини, регіон від Київщини до Чернігівщини, також відвідала Житомир. Показала практику, як у будинку пристрілищі геріатричний центр пансіонат, як працюють також з тваринами. Про свою поїздку описувала в мережі, пояснювала також і розказувала, як в Україні для німецької сторони. Показувала також і розбомблені міста, але разом з тим показувала і надію, і віру, що в Україні перемога буде. За час існування притулку волонтери витратили близько 100 тисяч євро на забезпечення функціонування центру. Втім, кажуть, без робочих рук нічого не було б. Тож на постійній основі тут працює близько 20 осіб. А ще до сотні долучаються до допомоги час від часу. Меценати наголошують, і далі працюватимуть над розвитком центру. Тож запрошують охочих приєднуватися або ж просто відвідувати притулок та при можливості брати опіку над тваринами. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.